Кажи мені, що ти будеш говорити, блядь? Все, я зараз от спитаю, як тобі це аудіо, подобається чи ні? Ми зараз видвигаємося в інше місто, в інший штат, за такою 2008 року Audi TT3.2 Quattro. Та ти що, яка пушка? Хочу за неї 9 тисяч, але ви подивіться, як вона виглядає. Та ти що, золота. Чувак писав, що він 3 тисячі доларів на цю краску потратив. Вона, по суті, була раніше червона, бачите, там якесь червоне. Коротше, і 1500 на колеса. І це машина може бути Тарасу. Тарас, ти що скажеш? Я думаю, що золотий – це колір багатства. А ще золотий колір дуже люблять індуси і цигани. До чого ти сказав так індуси? Я взагалі не знаю. А цигани? Цигани – то щось ближче. Там Тарас нову бабу собі знайшов. Циганку. Індуску. І хоче з нею мутити карі. Курку. Тарас, ви будете маринувати карі? Ми будемо так обмазуватися. Давай пару слів, Тарас, ми взагалі за тою Audi їдемо, треба вона тобі, не треба? Да, я ж тобі говорю, якщо типу, ну, вона їде і не ламається, і що ще має робити? Ну, головне, щоб вона їхала. І блистить, да. То ну, ми напевно її купимо. Коротше, ми видвигаємося в інший штат, а зараз будемо дзвонити цьому чуваку. Бляха муха, щоб ви розуміли, я тільки що цьому чуваку позвонив, дав Тарасу камеру, щоб він його познімав, як я говорю, ідеально на англійській мові. І він не нажав кнопку. От, ну скажіть мені. Я нажав кнопку і знімав на назад, щоб передивився то відео, каже, просто, ми це не будемо викладати. Тут рек. Ми це не будемо тут, викладати. От, коли отут от рек, ага. То типу воно знімає. А коли река немає, то не це, знімає. Назар, ми просто... з Тарасом знімаємо. Відео, я не знаю, вже понад 3 роки, і він далі не роздуплився з тою камерою, типу. Я йому так і включаю на запис, даю в руки, і тоді тільки зйомка йде. То все брехня. Ага. Зараз знімає камера? А як ти думаєш? Ти кажи, що ти тієї циганки свої будеш говорити. Ти їй подариш якісь кульчики? Я їй подарю ту Audi. О, нормально, то піднявся, чувак. Здарова, підпасони! Хочу розказати вам про Favbet. Favbet, в першу чергу, це надійний букмекер. Можна ставити на багато різних видів спорту та різні події. Наприклад, можна зарядити ставочку, чи Шевченко піде з Дженоа до кінця цього сезону. Можна зарядити ставочку, чи хтось вибіже на футбольний матч під час гри. Один мужик недавно, до речі, так зробив, поставив 50 тисяч доларів і виграв там чуть ли... не мільйон. Під цим відео в закріпленому коменті буде ссилочка. Якщо ти по ній перейдеш і зареєструєшся, Favbet додає до твого першого депозиту 4500 гривень. Так що, не тягни кота за яйця, а мерщій туди, погнали. Бачите, оті траки величезні? То Тарас каже, що ця машина теж як трак. Коротше, я в нього питаю, Тарас, ти їздив за машиною? Він каже, я вмію їздити на машині. А виявляється, блядь, що він на мотоблоці тільки їздив. І це головою. Диваторі. А головою він хитає. Того, що типу, він коли на мотоблоці їздив, то крав барана свій сік. І постійно лісник за ним бігав. Ну ти реально, ну чого ти так підгазовуєш? І розводові продавав. Розводові продавав, так. Ну то чого ти так газуєш на тій машині, Тарас? Блін, я не знаю, ну ми ж типа капи. Капи швидко їздити. Капи. Розкажи ще якісь приколи про своє рідне село. Та давай може кажи про циганку. Що ти знаєш? Дивись той трак, блять. Бус! Бус! Аааа! Та бус, блять! Тарас, нахуй! Та бус? Той бус, бус. Той бус їхав прямо до тебе. Коротше, прикольна машина, оцей джип Wrangler пікап. Та ну серйозно, ну типа, чо ти так фігачиш на тій машині, Тарас? Вона вчора не заводилася, блін. Бачите, який там парк атракціонів. Це я там колись, до речі, працював. Це була найперша моя робота в Америці. Я працював в парку атракціонів і перевіряв, чи отакі, типа, грубі діти не сідають на оці, типа, крісла, знаєте, бо щоб типу, вони не поламали. Ти не то робив, ти кажеш, ти хот-доги продавав. Ні.
Він продавав хот-доги і прецелі. Ну реально, ну розкажи, що ти робив. Ну, типу, а ще як парт-тайм мене була така робота, що я цей жарив хот-доги, ці прецелі, бургери там всякі. А вам давали їх, типу, їсти? Нам їсти не давали, але там було таке місце, типу, де камера не попадала на ту кухню. Типу, якщо ти ставав в тому куточку і так руку простягав, то ти міг, типу, забрати собі там пару. А на камері була тільки рука? На камері було видно тільки рука, так. Але вона була в рукавиці, того не можна було розрізнити. Це чорна рука чи там мексиканська рука. І по скільки годин ви працювали в день? Ну, ми були по-різному. Було по 6, було по 12, типу. Ну, я більше ніж 6 ніколи не працював. Для чого? Та, то така важка робота була. Жарити хот-доги? Це була моя перша робота, я пам'ятаю, тільки туди приходжу, а мені зразу таки дають тряпку, показують на холодильник і кажуть, іди, мий холодильник. А я, типу, такий, мий його вже годину часу, тру-тру-тру, кажу, а ще довго терти? А вони кажуть, ну, типу, поки... Ну, 6 годин. Ну, в результаті, так, я тупо 3 години перших моїх робочих днів, я просто тер холодильник. А скільки тобі в годину платили? Сім доларів. Потім ти приїхав в Чикаго і тобі дали 25 доларів на годину, так? Да? Нормально, нормально. Так куди ти ті всі гроші поділ? Які гроші? Коротше, я вложив цей, в біткоін. В біткоін? У 2009 році? Так. Да. Блядь, Тарас, він як Мавроді, він тайний мільярдер, поняли? Але він типу скривається. Що, ти би хотів би зараз там на ходоги піти пожарити? Ну, якби тобі не 7 доларів давали, а 8.50. Ні, ну можна, в принципі. Там ну, робота взагалі була не важка. Ти казав хвилину тому назад, що там було дуже важко. Що це за таке інтерв'ю, Тарас? Ви бачите, як він перезувається? Я вам серйозно говорю. Він так само приходить до своєї оцеї подруги, отак же штани знімає, типу, а потім таки каже, ой, я передумав, у мене там, типу, це молоко збігає дома. Тарас, ти такий тіп. Я взагалі, це самий опасний водій просто у світі, щоб ви розуміли. Типу, ще небезпечніше водія. Я взагалі в своєму житті ще ні одної машини не розбив. Один раз мене вдарили, але я там взагалі був ні при чому. А хто тебе вдарив? Бабка без прав. Бабка без прав? І що їй було? Нічого. Їй взагалі нічого не було, а я попав типу на 4 тисячі. На 4 тисячі? Так треба було бабки тій говорити, щоб вона тобі віддавала. Вона каже, have no money, no money. І ти її простив? Так, дуже добрий тип, запрощаю. Блін, ну так ти теж тоді їздиш. Блін, Тарас, ти колись розказував, що ти когось, хтось тебе вдарив, якась бабка. Таке теж було. Ну ти вдарив ту бабку. Ту бабку я вдарив. Вона, ну а... Ви чуєте, як він перезувається? От, типу, якщо отак, типу, перезуватися в алфавіті, то там Тарас такий намальований просто. Ну, і що, ти вдарив ту бабку, і що, і вона вийшла, і що тебе? Вона вийшла, сказала, давай драйв лайсенс, у мене не було навіть прав з собою. Типу, вона така, о, нелегал, давай, типу, 200 доларів. А в мене і грошей не було. Я кажу, в мене є кредитна карточка, я можу піти зняти з неї кеш, типу. Вона каже, все, зустрінемось в суді. Отак. Отак вона мені сказала. Так ти ходив в той суд? Ні, я заблокував її номер просто. Вона натупила, вона не взяла номер моєї страховки, і, типу, мені нічого не могла зробити. Була страховка? Страховка була. Але ти просто сказав, що ти нелегал. Коротше, якщо то якась аварію попадаєте, навіть якщо в Україні, ви кажіть, я нелегал, в мене нема прав, типу, вони будуть казати 200 доларів, ви просто такі, о, no speak English. І все. І тікаєте в село до бабки. Відсиджуєтеся там місяць, і потім вже можете далі їздити. You said you make like some tune for that engine? Or? Yeah. Like oil tune? It's oil? No, no, no. Huh? You tell you spent $3,000. $3,000 on it, yeah. Okay, for just the paint? I did it with my friend, yeah. Oh, okay. Uh-huh. So, and what about these headlights? Is it like original headlights? It's not, it's all aftermarket. So, aftermarket? Light mirrors, you can tell it's like one of those that have the ending. Персона покрашена як... Залупа. Ось от така от авдюха. Там пише ТТС, але я думаю, що може бути, що він ту С-ку доклає. Дивись, які фари. Фари класні, я сказав, але просто автомаркет, там є такий прикол, що вони дуже часто перестають працювати. Блін, той мотор, він просто рухається. Ню, є. Фу, яся, як вона речить. Тарас. Нормально. Піднімається і опускається.
чи їдемо на цій Audi TT. Airbag горить, traction control горить, фари горять, музика не працює, все тарабанить. Але їде. Але їде, що тут сказати. Речі, приїхали купляти оцю золоту Audi. Дивіться, яка пушка. Йобит-бабит. Ну, на відео вона виглядає прям вообще прикольно. Чи може такий Мустанг? Скучали за Мустангом? Дивіться, та ти що, хамелеон, хамелеон. Все світиться. Коротше, ну, Мустанг не продається, продається оця Audi. Audi якось так покрашена, коротше. Хер поймеш. Хер поймеш, що з нею робити вообще. Купляти її чи не купляти, хочу 9 тисяч. Подивилися машину, Тарас, як тобі та машина? Ну, на фотографіях трошки краще виглядає. Та на фотографіях вона набагато краще виглядає. Ти що гониш? На фотографіях вона така прям, типу, ну, як ідеальна краска. І ще й чувак каже, я 3 тисячі доларів заплатив за цю покраску. Я питаю, типу, ти її сам красиш? І каже, так, да, з другом в гаражі, я це теж чув. Там, коротше, зверху на цьому, там, блін, ну там є такі потьоки прям жорсткі, я навіть не знаю. Навіть, мені кажеться, ми Нісана краще були покрасили. Я оце дивився на неї і думаю, блін, ми ж теж Нісана так буде там покрасили, поставили якісь там наклейки, типу, така суперкрута машина, при тому, що там собі вартість її його була там 300 доларів, типу. Яких 300? 750, ну. Ну, коротше, я реально думав, що тут, типу, професійно, ну, покрашено. І, тобто, якби вона була реально професійно от покрашена, типу, взагалі там нічого не гуділо, не перділо, то можна було б її купити. Як ти думаєш, з ким сторгувалися? Я думаю, за 6 тисяч. Блять, я би за 5 її забрав. Ні, він каже, коротше, 8 тисяч мінімум, що він дасть. Угу. Тобі вона подобається? То я не знаю, ж не їхав, не ти їхав. Як вона їде? Не дуже. Не дуже? Там горить, коротше, airbag, там горить ABS. І коли ти їдеш, вона так, типу, тарабанить. Ну, типу, не прям капець погано, але й не добре. Ні, ну це було приблизно очікувано, да, що, ну, така машина, і ціна мала бути набагато вища. Ми можемо ще вернутися і 5 тисяч йому дати. Коротше, все, їдемо за наступним кручом. Такої машини ви вже точно не бачили ніколи в житті. Просто ніколи в житті ви такого не бачили. Що це за відро, пацани? Це монстр! Ви думали, що золота Audi TT це щось? А як вам такий розовий салон? Блін, я вже просто хочу побачити цей розовий салон. Це просто щось з чимось. Тупо машина прикол. Але чувак казав, що там новий мотор стоїть. Новий мотор, при тому, що там стояв, типа. Коротше, це стара машина. Тарас, ти що думаєш? А ти що думаєш? Ну, для чого було робити таку розову машину з цим? З розовим салоном. Я можу припустити, що це тип чийсь Sugar Daddy. Sugar Daddy в натурі, це типу тачка сутіньора, поняв? Це тупо тачка сутіньора, коротше, була. І ми зараз їдемо її дивитися. Тут ламбо двері, дивіться, ламбо двері, і вона розва всередині. Це просто я капець. Я не здивуюсь, якщо нас зараз зустріне в такому, типа, в такому пальті, типу, знаки. Ну він, може, був в минулому, він казав, що йому там треба якісь дітей в школу забирати. Коротше, ми їдемо туди. Пару коментів про заправку на Мілвокі. Тут всі ходять без масок. Всі без масок ходять, і всі антивакс. Напишіть в коментах, ви антивакс чи ви... Вакс-вакс. Вакс-вакс. Тарас вакс в якому місяці? Що в якому місяці? Коли ти вакцинувався? Не знаю, як тільки вакцина вийшла. Ну і, блін, тоді ж зразу пісню на 2 см виріс, правда? Мені здається, на 4. Ну, так що що? Який висновок? Треба вакцинуватися. Так. Да. Це була проплачена реклама від державної служби... CDS. Чи ми прийшли на такий драйвей? Тарас очкує пиздець. Я взагалі не очкую, а Назар каже, Тарас, сиди в машині і тримай на драйві заведеному. Оце я без пиздежі говорив, він таке говорив. Ну да, говорив, я не брешу. Дивись, ну покрашена, бля. Тільки хотів сказати, що покрашена вона прикольно. Дивіться, яка машина. Блін, ну воно так, типу, відсвічує. А, да, воно теж, типу, хамелеон такий, поняв? Як хамелеон? Ну, типу, бачиш, воно біле спереді. Ну, ця покрашена набагато краще, ніж, блядь, ота залупа його. Ну, типу, колір переливається? Так. Да. Це круто чи ні? Конечно. This car is super cool. Yeah! Hey, thank you. Where did you get it?
I've got it from a friend in Milwaukee. It's a lot of videos with the car already. This car actually is famous. It's in a... Ого, ця машина знімалась навіть в кліпах. Cool. Yeah, some spinning wheels on it before. But that engine got blew right, up. Right, so how it start? Я думаю, він там ключ з-під колеса дістає, а він просто щось там провіряв. Нічого собі, тут мотор рве. Та ти що, рожевий салончик. Де ще таке можна побачити? Oh, yeah. It's, yeah. It's has some power, but that's so special, it's like kind of... Ви бачили цю розуму Коко Джамбу? Я її купив. Тарас, твоя ставка за скільки? 4. Блять, він хоче 4500. Ого. Ну вона, коротше, там новий мотор, і вона типу реально пиздує, поняв? Прям пиздує, пиздує. Прям пиздує, він тільки що тут, типу, я з ним попрощався, і він такий ж типу навалив на ній. Він? Я на ній попробував навалити, і там був такий поворот, і там таке враження, що кузов йде прямо, а колеса просто, типу, в іншу сторону, поняв? Ну, типу, прям дуже розвалена підвіска, прям, ага. Ну, типу, взагалі нема спереді підвіски. Ну і типу як, ну машина, ну взагалі завалена. Ну тобто вона, блін, була прикольна, може, от 10 років тому назад, коли той репер її мав. Ну не знаю, там якось 3 роки тому кліпу було. Ага. Ну і все, і вона, напевно, після того пішла по руках і типа. Блін, ну прикольна. Вона типа реально. Я думаю, що за ту краску він відвалив там. Як вона заїде до Чикаго? 1010. Що? Та блін, ну коротше, в нас, звісно, дуже цікавий проект, да? Але, типу, нам треба ту машину купити і якось, типу, і потім хоча б гроші вернути. Типу, я сумніваюся, що знайдеться в Чикаго ще один такий блогер, який купить її за 5. Ну, чувак взагалі прикольний. Ну, типу, бачите, на чуваків наїжджаєш, цих чорних, оцей чувак взагалі нормальний. Я ніколи в житті на ніяких чорних людей не наїжджав. На постой, оцей взагалі нормальний чувак. Прийшов, поздоровався, типу, все розказав, все показав. Я, типу, говорю, яка, типу, там мінімальна ціна, я не хочу там тебе обідати, щось, типу, то він каже, там, 4500. Я кажу, ну все, давай, я там поїду ще подивлюся. Він такий каже, давай, братан, все, без проблем. Ми з ним братішки, блядь. Не то, що це Тарас, блядь. А він зразу говорить, це твій, типа, друг, це твій друг, блядь, і все, нахуй, піду. А мірялись пісюнами? Ні, пісюнами, там що там міряться, пісюнами з ним. Я бачив в нього там кросовки, типа, і там щось тричало, от, по суті, там і було. Короче, ну що, ну їдемо ще подивимося. Бачите, ми вам контент знаходимо, їдемо хер знає куди, знаходимо контент. А ти не можеш підписатися на той канал, тобі не стидно? Тарас вже давним-давно підписаний, ти підписаний? Так, да, показати. І мама моя підписана, і тато підписаний, і Тараса вся родина підписана, а ти не підписаний. Ну, бабки, давай, є YouTube, бабки є YouTube. Давай бігом, заходь, нажимай, щоб оте типу, червоне стало сірим, і ти підписався, і не забуваємо про лайки і коменти. І можна розвести трохи срач там про вакцини. Тарас за вакс. За вакс. Зараз тут зліва, чи то право, ви можете побачити Downtown Live Вісконсина. Чекай, як це місто називається? Мілвокі, Мілвокі. А Тарас сказав, що це Лас-Вегас. Кажу, о, такі хмарочоси. Лас-Вегас. Зараз по-любому не туди поїхали. Може поспорити. Часто у тебе таке стається? Бля, в Лас-Вегасі я так завжди їжджу. Куди ти, на чому ти їздив в Лас-Вегасі, Тарас? Ти їхав то на цьому, на ескалаторі максимум, і то казав, що підташнює. Дивіться, тут розв'язки. Що, ми не туди приїхали? О, ми зараз будемо взагалі там через море їхати. Через море? Через море, через ліс. Через океан. Дивіться, дороги пусті. А море є. Дивіться, яка красота. Справа – завод. Зліва – океан. Мічиганський. Прямо дорога. Дорога рівна, подобається тобі дорога? Ззаді, ти не сказав, що ззаді. Ззаді що, гора мусору, там дроти валяються. Всяка херня. Бачиш, бомжатні? То. То що в нас робиться назад? Ой, блядь, такий прям поганий звук. Бум, бум.
раз прям... Блін, не цікаво. Сів, сів, от! Бачиш, щось, блін, гохне, паскуда. Хаску. І погнав. Короче, Crown Victoria вообще така актуальна машина тут. Тут поліцейська машина була, прям така самісінька, самісінька, як наша. І таксі. Таке самісіньке, я говорю, тут вона взагалі в трендах. Бачиш, якась фігня, коли, короче, заправляєш, не хочеш зводитися. Я помітив. Вчора таке саме було. Ти, може, не заправляє? Та, блін, по суті, не треба. Що на полі дотрилялися, ти краде. Позади копи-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 коп
with some project and like after sell it. Hmm. So that lights is original, it's like that, right? Yeah, it's original. Because I saw some of them have like a different one. No, this is a graffiti. Graffiti? Mm-hmm. Like that, you know? Mm-hmm. Somebody make graffiti in this one too, you know? And right here too. But it look like a glue. It's just... I don't know, did you see Mayas before or no? Mm-hmm. Yeah, I know it's Mayas. So this is a style Maya, you know? Like the lights. Yeah, it's like on the back. Ніфіга собі, тупо з першого разу зразу завелася. Це що, блядь? Manifold Vacuum, що це взагалі означає? Що ти думаєш? Блядь, оце, я хочу собі таку саму хуйню зробити. Знімай, а це може бути твоя машина, Тарас. А? Yeah, it's like super long, like boat. How that pneumo work? The what? Pneumo? How you lift this it? One? Uh-huh. Man, I'm scared of shit, dude. You're scared? Yeah, it's not for me, dude. Дивіться, що ця машина може. Ти що гониш? Ти що гониш? Ти що прикалуєшся? Ви просто подивіться, що ця машина робить. Ти що прикалуєшся? Це просто супер круто. Наприклад, 10 тисяч ми чекали, щоб знімати в цю машину, щоб ми купимо, але то, що вона робить. Блін, а в неї не відвалює? Як вона не відвалюється? And can you lift the front? Хай. So it's a maximum for front, right? It's a maximum for front? Maybe, I don't know, you know. Блядь, дивись, як вона низько падає. Ти що, дивись, вона просто тупо впала. Впала на низ, дивися. А саме крутіше, що вона робиться, напевно, опускається. Бляха-муха, дивіться, яка тачка. Вона тупо на підлозі. Вона тупо на підлозі лежить. Блядь, подивіться. Try to go slowly. Yeah, you see? You see? Yeah. So probably one is working and another one is not. Yeah, working. If you go too fast and you push that shit, maybe that shit make you. You know, you need to be careful, you know. Дивіться, який тут мотор. Я ж такого мотора великого не бачив. І вентилятор. Цей вентилятор він просто може вбивати людей. Тут взагалі нічого, крім батареї і вентилятора, нема, виходить. Тут накоптив. Що, тобі подобається? Не їй ще, чекай. Що? Тобі подобається ця машина? Не знаю, що ти хочеш купити. Блять, вона продавалася за 9, він каже 7. І що? Ну, типу, я починав там з 5. І що? То що ти думаєш робити? Ти не знаю, мене... Блять, дивись, яка машина, нахуй. Вона доїде до Чикаго. Та хуй його знає. Ну, як вона їхала? Ну, типу, блять, ну, не прям хуйово. Короче, пацальоти, я тепер... Лоурайдер, нафіг! Я тепер лоурайдер. Щоб ви розуміли, я тут став заправлятися, і вже двоє людей сказали, що типу, офігенна тачка. Може, це такий район, типу, поняв, там де підходять всі. А там ще чувак говорив, мого брата така сама, я думав, що навіть його брат. Короче, і зараз саме головне, це доїхати до Чикаго. Короче, швидко на ній точно не можна їхати, того що, коли ти нажимаєш на тормоз, її, короче, вправо несе, поняв? Я не знаю, доїдемо чи ні, побачимо. Чекай, вона їде. Перша машина лоурайдерів. Камуха, дивіться, як вона їде. Вона просто сама підпригує, тому що така нерівна дорога, що то капець. Коротше, і коли нажимаєш на тормоз, її, коротше, несе вправо.
Так що того я не їду на хайвай. Типу, бо на хайвай реально, воно там якщо заклине, то просто капець буде. Чувак дав мені ще одне колесо запасне, рольову рейку, я не знаю, якусь частину мотора. Сказав, щоб я її заправив. Я заправив, вже фігарнув собі на нові штани. Бляха-муха, ви бачили? Я тільки що тормоз, блін, тормоз прям треба сильно нажимати. Фу, стрьомно капець. Коротше, ну надіюся, що доїдемо. Отака буде їзда. Якщо буде ще якісь пригоди, то я вам скажу. Алло! Що? Тарас, я там тільки що наїхав на яму, там нічого не відлетіло від неї? Бачите, вона перехилена на твою сторону. На яку? На твою. Блін, ну я не хочу ризикувати її пробувати опускати. Та ні, давай їдемо до того. Дивись, щоб нічого не відлетіло, якщо щось відлетить, то дзвони. Давай. 50 миль на годину, а спідометр показує 60 миль на годину. Польот нормальний. Коротше, дорога рівна, ми валимо нормально, зараз буде ніч, може буде проблемка. Головне, щоб не було дощу. Бо дворники щось взагалі майже не працюють. Коротше, надіюсь, що доїдемо. Ми вже приїхали з миль 20, а може і навіть більше. Коротше, що тут працює, то трохи спідометр і одометр тільки милі рахує. І все, валимо. Я тут гоночного бензику зараз налив в ту машину. І будемо робити гонки, хто кого. Я навіть не знаю, який тут мотор, щоб ви розуміли. Типу, він мені мотор показав, але я навіть не знаю, якого він розміру. Але, в принципі, машина їде нормально. Я був, типу, заправив повний бак, проїхав 50 кілометрів, і воно зжерло 3 галона. 3 галона — це 12 літрів. Да, 12 літрів, коротше, на 50 кілометрів. 24. Ну, якраз нормальний розход. Я думаю, мотор десь 7-8 літрів отакого об'єму. Оператор Назар і ведучий Назар. Одні Назари. Так. Коротше, ця Chevrolet Impala простояла тут вже, напевно, десь тиждень. Такий холодіння, що просто капець. Я ще не знаю, який навіть правильний ключ. І будемо пробувати її заводити. Ой. Ой, ви бачили? Блін. Треба зразу давати газюри, поки двіжок не почне стукати. Я її, коротше, підняв і пішов дим з багажника. Там перегорів провідок. Зараз ми будемо його вставляти. Упс. А так все гарно було. Так все гарно було. Так. Багажник. Короче, відкриваєш багажник, і отут я от вичислив. А, вот. Ну, скажімо так, підрахунки були не дуже тяжкі. Тут от оцей провід обгорів. Ну він отут кріпиться і був на ізоленті, так що є підозра, що він вже обгоряв. Я сьогодні хочу перевірити оці всі провода, чи якісь більше не будуть горіти. 6 акумуляторів, я просто соц. 6 акумуляторів, представляєте? Трак скільки має? 4, так? Трак, по-моєму, має 4. Ну як які там є різні? Ну вони такі великі, бачите, вони такі великі, як від трака. Так що воно має бути, по суті, мощне. Окі... А, блін, тут ще є якісь лишні провода. Ну то, напевно, якась музика була. Походу, треба буде дзвонити за електрику. Ти бачиш, бачите, це такий ключ. Отаким ключом, типу, він сказав, що знімаються колеса. Тиски колеса маленькі. О, ну підходить. Блін, а як вони знімаються? Просто крутиш? Так. Їде машина. Ну, коротше, нам колеса знімати не треба. Не розберемося. Так що це. Я цю машину привіз. П'ятниця була чи що? Ну, коротше, привіз її в п'ятницю і поставив там ззаді. І приїжджав мужик і казав, що чия це Імпала. Я типу кажу, ну наша, але вона ще не готова на продаж. Він каже, пішли подивимося. Я йому прийшов, показав. І він каже, що вся цінність цієї машини в тому, що вона типу седан,
і що вона не має оцієї стойки. Воно називається типа хардтоп. Різні ракурси, з різних ракурсів. Назар, це давай я тебе навчу, скоро будеш оператором, там весілля з тобою підуть. Так. Я піду на курси, я так думаю. Назар, на весілля приходиш, там $500 кормлять ще і п'єш, і розумієш? Воно точно не помішає. Коротше, немає цієї рамки, воно називається хардтоп, і це типу як рідкісна машина. І прикол в тому, що зараз на продажі є таких імпал, щось в районі 50 штук по Америці. І ні, один є прищу. Один є, коротше, от такий самий, але в дуже поганому стані за 20 тисяч. Я не знаю, за скільки цей, але він в оригіналі. То ця вона типу лоурайдер, а та в оригіналі, але в дуже поганому стані. Я не знаю, чи комусь ця сподобається. Я тут, в принципі, не особо збираюся щось робити, нам треба рішити з тормозом, але він, по суті, вже і так перестав працювати. Передніх тормозів у нас, по суті, нема, що там вже і немає що рішати. Нема тормозів, нема проблем, як то кажуть. Раз, два, три, чотири, і вже одна в машині. 5 батарейок, заряджати 5 днів, якщо що. Так, я всі ці батарейки подіставав, машина вже перекосилася, бачите, на одну сторону. Зараз я їх назад установлю, якщо, звісно, згадаю, як вони правильно стояли. І будемо пригати, буде Pimp My Ride. Я тут всі провода під'єдную, і таки рішив біля себе поставити все-таки вогнегасник. Бо вона, бляха-буха, зараз як коротне, там цих 6 батарей, то я не знаю тут. Все як почне горіти. Так, треба розібратися, як ним працювати. По суті, клемму зриваєш і він працює. Але що вже відлетіло від нього? Я навіть не знаю, що тут. Може вже і він не працює. А, ну і в нас через дорогу тут пожежна частина. От скільки їм тут їхати. Їм тут взагалі одну хвилину і вони вже тут. Пацальоти, ви коли щось розбираєте, пообов'язково фоткайте, як воно було. Дивіться, тут плюс виходить, і тут мінус, і воно з'єднане. Я так само з'єднав, я очікував, що зараз буде взрив іскр, але воно, типу, нічого, іскр немає. І тут так само плюс з мінусом з'єднані, а тут мінус з мінусом. Мінус-мінус, і тут плюс, але воно йде до того. Так. Да. Я тепер думаю, може, ото неправильно. А ну, отут мінус-мінус, а там іде плюс, а тут от один вообще не з'єднаний, виходить. Так, ми починаємо зараз нашу програму «Гори або не гори». Вікна добре завелося, ні? Ви який тут пульт? Як той крановщик, який знав би, ні? Так. Але нічого не робить. Понятно! Плюс на мінус підключив. Та ну нафіг. А ну там щось не виділяє. Знаєш, ти провода, ти казав, що багато було від'єднаних, ти то попід'єднював назад. Ні. І воно тепер перестало працювати. Перев'язував. Два мотки ізоленти пішло тільки, щоб то все під'єднати. А то що? Ну це типа лишній. Ну то не лишній, він от тому мав бути. Але його не було, типу, він був вже від'єднаний. Але він пригав про тобі, ти може? Може то слухати, мої не працює. Я його, коли він був від'єднаний, я ж і підняв тут, виходить. А ну допробуй дотолити, якщо воно робить, чи воно зробить реакцію. Тобто йди знімай з твоєї сторони. Чи хоча б це, іскри йдуть якісь. Нічого нема. А ну давай до того, до металу, наприклад. Та, блін, на що до металу? Коротше, Назар мені каже, що мене не вб'є. Я це з цими кабелями. Нажимай! Йобан! О! Нажимай! Все, стоп! Ти то зняв? Я не зняв. Чекай, він припаявся туди. Ну, виходить, оця батарея. Хірово. Ну, типа, як це закрутнув. Але і тут щось пішло, якісь іскри. Чи то стоїть ось? Це зняв? Я якраз, що тут, типа, що він опускав, знаєш, знімати, бля, і там заіскрило, може і є, типа. Але то от я нажав інакшу кнопку, і тоді воно цей. Ну я ж не кожен раз, типа, теж нажав. Дивись, але тут припаялися вже. Майстер просто. А я казав, що ти дадим дати. Назар, дивись, що ти знімаєш. Ну я казав, вам сварку треба. Давай. Ти акумулятор до купи підключаєш. Так дивися, ну прям міцно.
що нам треба було підварити? Ну то що, то я цей провідок... Ви думали, як клемму зробити нову? Ти подивись. То я цей провідок зараз тільки туди. Я ще такого не бачу. Прикручу. Блін, Назар, ну я надію, що ти то зняв, бо то буде капець. То ми можемо ще раз спробувати то. Ну давай я зараз підключу оцей, значить, інший теж. Якось помалеку. Ну, напевно, там є якийсь прикол, що от синхронне підключення батареї, що вони поки підключають. Коротше, синхронне підключення це чи не синхронне? Ви напишіть в коментах. Там по-любому є електрики, вони шарять. Вони на нас напишуть. Це двофазове підключення електродів. Коротше, добре. Ну все, вирубаємо. Сокство! Ну прикольно працює, ні? У гаражі. У гаражі. У гаражі. У гаражі. У гаражі. Ми тут засняли серйозний фільм. Буде номінація якась по-любому мінялась. Ти що? Красота! Все, закриті. Короче, от така от машинка зараз. А зараз я як помию на плюс 10 тисяч разу так хопс. Так, зараз ми цю ласточку ще помиємо, взагалі буде красота. Хочу жити як. Ти маєш підійти до нього, чи я маю зробити? Старо, підписаний! Ну і що? Ходимося, пиздуй! Фу. Так. Де він поїхав? Що ми... І так, пройшов Новий рік, пройшло 2 місяці, і ця Chevrolet Impala виїхала на тест-драйв аж цілих 0 разів. Але вона продана. Ви скажете, як так могло получитися? А її купив чувак з North Carolina. Коротше, все, машина продана, і нам треба тепер її завезти. Ми то її продали, а чи заводиться вона, то хер поймеш. 2 місяці не заводила. Давай буде тест-драйв від Назара. Ого! Новий тест-драйвер. Коротше, дивіться, як Назар рукою протер вікно. Це Назар. Передавай привіт. Привіт. Назар, звідки ти? Давай, всі будуть питати. Львівська область, Самбірський район. Все, Самбірський район, все, привіт. Давай тільки цей. Вона поняв, коли тормозить, ти потрошки направо їхали. Руля. Так що ти там дуже не газуй, поїхав наліво, не на дорогу. Так. Що думаєш, багато пацанів з Самбора катались на Chevrolet Impala 65-го року? Я думаю, я перший, не говорю рекордів. Назар, то її зразу треба, типу, нормально себе по-ганстерськи. Класно, бачиш, ми тепер... Мені їде супермашина. Велика. То дай трошки газку, дай, там нікого нема. Та дай газ в пол.
Шон зараз клас? Ні, супер. Ну, реально, супер. Хто би хотів катнутися, пробуйте, ви не пожалієте. Серйозно вам кажу. Ну. Відчуття не забувайте. БМВ, це мерзлета фігня. Бляха, ну ви подивіться, ну це тупо ганстер, вообще, ганстер стайл. Така тачка. Та я розумію, блін, буде гонка. Ото ганстери таку машину купляють в кредит, щоб ви розуміли. Ми за цією Chevrolet Impala'ю взагалі не збиралися їхати. Саме тому я навіть не зняв оголошення. А в оголошенні там було написано: заводиться і їде. Дві фотографії і все. 1965 року Імпала за 9800. І, ну, нафіга туди от взагалі їхати? Типу, я думав, що там просто буде трупак. Ми перевірили, типу, нормальна така машинка, і купили її. Думаєте, за скільки? За 6000. Типу, серйозно, він от хотів 7000. Я думаю, блін, та тут така різкова зділка. Нафіг вона комусь треба? Ці Імпали, вони продаються отак от від 5 і до 100 тисяч доларів. Я думаю, блін, може вона взагалі нікому не треба. Коротше, я її купив за 6, помив, виставив на продаж. Дуже багато людей приїжджало, за неї питало, дивилося, там дзвонили прямо з Каліфорнії, з Колорадо. Звідки тільки не дзвонили, дзвонили прямо звідусюди. І подзвонив один чувак, сказав, типу, вона була на 15 тисяч на продажі. Він сказав, типу, так, в мене є от 12 тисяч, ні центом більше, ні центом менше, я за неї не дам. Типу, хочеш її продати, то продавай мені. Я говорю, братан, без базара, вообще. Завтра тобі відправляю, типу, всі документи і машину. Він такий говорив, окей, і Імпала продана, бляха-муха, я купив за 6, потратив, ну нехай там буде 200 300 баксів. 300 баксів там на чистку, на заправку, на всяке таке. А, бля, ми Тараса ходили, годували. Ладно, не 300. 500 доларів ми потратили, але продав її за 12 тисяч. Тобто там заробітку 5500. 5500 на отакій от старій машині. Так що, ми тепер Назар Collection Car Guy, типу, класик карсами, будемо займатися по любасу. Я дуже довго думав, гадав, яку ціль поставити в цьому новому році. І треба ставити таку ціль, щоб в неї було дуже легко попасти, тобто вона має бути дуже велика. І моя ціль – це мільйон. Мільйон доларів. Я, можливо, дійду до цієї цілі цього року, можливо, через рік, а можливо, через 10, але я вірю, що я до цього прийду. І я надіюсь на вашу підтримку. В нас дуже багато чого помінялося. Зараз я на дилерській. У нас тут 35 машин, у нас тут є геліки, BMW, Audi, різні машини. Що ми будемо робити? Як ми будемо рухатися до цієї цілі? Як люди вообще от заробляють мільйон? Як люди заробляють мільйон, я вам покажу на своєму прикладі. Можливо, ми його заробимо через рік, можливо, через два, можливо, через 10, але коли ж все ж таки заробимо і які будуть перешкоди на цій дорозі, я вам це обов'язково покажу. Але вже в наступній серії, так що обов'язково ставте свої лайки, підтримуйте український контент, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Без підписок діла не буде, і ви не побачите, як простий хлоп з Червонограда робиться, курва мать, мільйонером. Так що підписуйтесь. І чуй не забув, на цьому все. Па-кидова! Мама над прізом лома, і у мене кохана одна, хоч хотіла, хоч